мені гирю. Да, гревелися сценяться. Гревели, да. Владислав гревелі і стона. Дується сидіть там. Владислав. Хочуть вигулювати. Ну что, у нас сегодня маршрут интересный. Ну, поехали. Я даже трек загрузил, друг. Да, ну. Сет взял. Да нет, сет. Я тоже взял, но маленький такой. Полусветие такое, но думаю, что не пригодится. Я вам больше скажу, я посмотрел на трек. Ну? Я не только взял свет, но я взял и термопокрывало. А там вот зазвичай є у таких штук, типу у мотоциклів, там типу машин, там бензонасос, а тут як це буде? На больше насос для давлення. Ну це там полюбитель, це не видели пута, це там погрузка не попала. Так. Я просто знаю, що він прикол не треба мені от це от. Я кажу, сьогодні спробуємо виправити ваше 200-ку. Як там казали? Один до два рахують. А то і три. Математики! Посмотрим, проверим по бункеркам, кто там. Мой телевизор какой-нибудь интересный. Сережа. Ну Сережа, что ж такое? Скользко. Давай. Надо было ехать, все, давай. Мы просто уехал. На катиком бы даже не пометили. Сейчас будет секретный, так сказать, подъем секретный. Не мазы. Вот. Вам с одной ножкой, так сказать, вообще тут прекрасно, но это не забывается. Виноги существа нафиг. Вілка. Хоча рапс уже відсівся, дивіться, все одно прикольно. Я все Сергій предлагав, кажу, може давайте навпростець по полю. Сергій каже, треба комбайн. Може, а у вас нема там режиму комбайна якогось, хоча б кухонного якогось. А, так тут все є, дивіться, що ви переживали. Ні, це як ви любите. А це горох чи що це таке? Ні, це рапс, рапс. По полі, да? Надо ж, так сказать, нагулять на бочку, вот это все. Дела. Какая-то потряска. На поле ехали, мясорубку. Ну надо платить бочку собирать. Так и робили, что могли, и все. Я сейчас стоять тут прыгну на спину. Будь ласка, вмикніть світло, Леонід, передайте там далі по поїду, так сказати, щоб машиніст. Да, да. Оп-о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 п, и пішли! Ну что ж вы, это по босень едете. Тут тільки раз, ой-ой-ой.
кинуло як. Дивіться, як там потихонечку. Тут тільки хрусь. Так, Сергій, камера включена. Я не знаю. Давай, чо? Що вже? Що робити? Блін, а що там? А що? Жителька! Собака! На шо? Сповз! Ой-ой-ой! Ну, я... Я об'їду! А все, дивись, ти все тут так! Там є легенька така. Це легенька якась така звідка. Сергій, не спіши! Леонид, ти ж ругатися не будеш той раз? Давайте, нам не далеко. Да, Леонид. Ну тут ви були праві, що я вам скажу. Да, наші тут і недавно і були. Ну майже, да. Борщ. Смачного. Да, смачного. Да, борщ. Трохи поїмо. Леонид, вам порція, конечно, може, маленька, не? Ну, ми весалом, весалом добавимо. Це треба на три борщі. Ну, це борщ, часть перша, да? Дякую. Так, да, після, так сказати, дирунів вверх, якось так воно. Сила притяження, так? Сила гравітації. Ну, трошки треба покрутити, воно уляжеться. Через годинку десь. Не сядеться чи уляжеться? Ну, сідатися не треба, дуже сильно. Осадка, так сказати. Вам вилку тоді підкачувати треба буде. Дивись сюди. Пошел! Тут не можна цього робити. Як вони це, ну, позиціонують, типу, типу вирубку сухостою, ну це ж бред. Да, да, ну, поляна. Да уж. Леонід, а бачите, ну, дорога, яка у нас попереду. Ну, то нам не туди, нам буде. Ну, у нас вниз. Дорога, наша дорога була лівіша, ми її бачили, но. Кукурузка. Леонид там сражається з чимось. Я тут нащупав, як трактор їде. Да, от тут треба, до речі, зараз я за вами, Сережа. Такс. Групу бачив, казав хвилин 20 тому. Кажу, ну, їх граблями, кажу. Це вони тільки, мабуть, в ту сторону. Ну да, в ту сторону тільки. Так це не потихоньку, ми читай, ми на борщі потеряли. Ми борщували, так. Ви? Що ви? Що ж таке? У вас же широкий цей руль. Ви ж маєте, так сказати, як на лімузині. То може ви свою вилочку накачали, так сказати, і спортивні якісь задачі. Підогородні. Треба на комфорт роботати. Я не з вами тут. Все, спускаємося і наліво по асфальту. Добрий день! Ой, супер!
Зрачка там. Ну що, заход номер два. На налисники. Ну а що робити? Давай. Перекусити ж треба щось. Тим більше вони тут добрі, я знаю. Дені, що ви там? Тримаєтесь? Так, як там було? Дивіться, які привиди. Ну, так, як не їдеться, що зробити? Та я бачу, де це папу глузує. Та чек же. Шокером вас давно не били просто. Там казав, треба було з ними їхати. Ви ні. Я хочу борщ. Ну, Натя. Ну, прийдіть. Не треба, це все нервне, а потім колесика ламаєте, сатуни, це все на нервний посіб, читайте. Так, де таким тебе райд? Дуже! Наездили. Почти привет. Да. Ну что, гарный райд был, да. Еще 680. Мы сделали гудит. Мы на магнитуру так просто вроде прям